Сашко – десятикласник. На скейт став 3 роки тому. Захоплення, каже, цікаве і дуже подобається. Коли у 2010-му демонтували скейт-парк біля обласної адміністрації, він із друзями почав освоювати сходи й пам'ятники у центрі Рівного. У нас в Рівному нема де кататись на скейтбордах, на велосипедах. І нас, якщо ми десь починаємо кататись, нас виганяють скрізь. З пам'ятників, з Марії Несвицької. Їх із громадських місць проганяли 2 роки. Стільки часу знадобилося, щоб облаштувати новий майданчик для екстремальних видів спорту. А ще майже 200 тисяч гривень із міської скарбниці. Тепер керівник Рівного просить екстремалів зареєструвати громадську організацію. Щоб вони утримали. Ми коштами будемо допомагати, але дуже б хотіли, щоб було таке їхнє місцеве або юнацьке самоуправління. Охорона ця спільна з стадіоном, тут будуть люди, огорожа є. Таким чином тут зламати важко щось, ну хіба що хтось прийде спеціально. Один із найдосвідченіших скейтерів міста Денис Литкін катається 7 років. Створити громадську організацію, яка б опікувалася майданчиком, хлопець не проти. Але якщо знайде однодумців. Якщо громадська організація, яка має бути відповідати, наприклад, в Рівному за екстремальні види спорту, то має бути хоча б по одному представнику з кожної дисципліни. Тобто, ну, якщо взяти усі дисципліни, десь, ну, чоловік 5-6, які просто відповідали кожен за свої, якби, за свою дисципліну, наприклад, я не знаю всіх людей і просто не можу їх знати, а зараз, якби, їх кількість з кожним роком більше і більше. Маунтінбайкери до громадської організації навпаки поставилися з недовірою. 2 фігури, що перенесли від приміщення біля облдержадміністрації, зручні для ролерів та скейтерів. Велосипедисти просили інші гірки. Оці фігури, що тут є, вони для велосипеда не підходять. Тут для велосипеда треба квотерпайпи ставити, джамбокси. Фігура, бодай одна, з'явиться на майданчику до кінця цього року, пообіцяла заступник міського голови. Але якщо екстремали, таки візьмуть на себе відповідальність за майданчик. Не можна весь час говорити «дайте, дайте і дайте», а ми не будемо за це відповідати. Має бути для молоді маленька співвідповідальність, щоб тут не було розпиття пива, щоб тут прибиралися пляшки і щоб тут був відносний нормальний порядок. Чи ставатимуть ще й громадськими активістами, спортсмени-екстремали радитимуться. 2 роки тому, коли демонтували попередній майданчик, їм обіцяли облаштувати новий протягом тижня. Тепер вони знають, втрачати є що. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, новини Рівного.